Привіт! Це YouTube канал компанії Fine Evolution. Життя мінливе, як і законодавство Сполучених Штатів Америки. Багато власників компанії думають, що вони зареєстрували компанію і можна не слідкувати за змінами і забути, просто здаючи раз на рік звіти. Але це не так. Тому сьогоднішнє відео для вас, щоб ви були в курсі всіх змін. Тепер власники компаній в Штатах мають подавати звіт про бенефіціарну власність в своїх компаніях. За кожний день про відтермінування може бути штраф до $500. Тому уважно слухайте наступну інформацію. Які ж причини цього закону? У 2021 році Конгрес Штатів прийняв закон про корпоративну прозорість – Corporate Transparency Act, згідно з якому необхідно подавати інформацію кожній компанії про своїх бенефіціарних власників до Фінцену. Це дозволить правоохоронним органам попередити будь-яку діяльність злочинних груп, яка буде пов'язана з роботою через підставні компанії. Тому тепер Фінцен дозволить державним, федеральним, локальним посадовим особам, а також деяким іноземним посадовим особам, які надішлють спеціальний запит через Федеральну службу штатів, отримувати інформацію про бенефіціарних власників американських компаній. Це пов'язано з тим, щоб попередити будь-які загрози для національної безпеки в рамках національної розвідки та для ще більш ефективної роботи правоохоронної системи. Коли потрібно звітувати? Якщо компанія була створена до 1 січня 2024 року, то перший звіт, він називається Initial Report, потрібно подати до 1 січня 2025 року. Якщо ж компанія буде створена після 1 січня 2024 року, то є 90 календарних днів для того, щоб подати перший звіт. І якщо ж ваша компанія буде створена після 1 січня 2025 року, то вже цей термін скорочується і буде складати лише 30 календарних днів, щоб встигнути подати цей звіт. Чи потрібно буде подавати його на щорічній основі? Відповідь – ні. Його потрібно буде подати наступний раз у тому випадку, якщо у вашій компанії щось зміниться. Наприклад, зміниться бенефіціарний власник, або додасться, або видалиться. Відповідно, будь-які зміни, які будуть пов'язані з бенефіціарними власниками, треба буде подавати окремий звіт. Як же подати звіт про бенефіціарних власників в Штатах? Це можна буде зробити онлайн на сайті Фінцен, посилання ми залишимо під цим відео, тому процедура абсолютно безкоштовна, автоматизована і все можна зробити легко і просто. Головне – зазначити всі вірні дані та з'ясувати, хто ж реальний бенефіціарний власник вашої компанії. Тому далі давайте розберемося з тим, кого ми можемо рахувати бенефіціарним власником. У нас є два головних критерії. Перший – це та особа, яка здійснює суттєвий вплив на компанію. І другий критерій – це якщо особа контролює або фактично, або юридично понад 25% часток в американській компанії. Якщо ми візьмемо ситуацію, що засновником американської компанії, наприклад, є кіпрська компанія, то кіпрська компанія не може бути бенефіціарним власником американської компанії. І там необхідно вийти на кінцевих бенефіціарних власників кіпрської компанії, фізичних осіб, і в цьому звіті зазначити дані лише фізичних осіб. Тобто в звіті не можна зазначати дані як кінцевих бенефіціарних власників трастів, фондів або інших юридичних осіб. Якщо ж ми розберемося детальніше з суттєвим контролем, то, наприклад, в українському законодавстві є аналогічний термін
який ми називаємо фактичний контроль. Що ж відноситься до суттєвого контролю? По-перше, наприклад, якщо є посадова особа у вигляді президента компанії, головного бухгалтера, головного юрисконсульста, головного секретаря і іншого, той, хто приймає суттєві рішення, які впливають на бізнес, на діяльність компанії, це бенефіціарні власники. Або якщо особа контролює або приймає суттєві важливі рішення щодо структури бізнесу, щодо фінансів, щодо призначення директорів, щодо звільнення директорів або борду компанії, це також бенефіціарний власник. Відповідно, можна проаналізувати деталі, чи відноситься конкретна особа до бенефіціарного власника в додаткових роз'ясненнях до звіту про бенефіціарів, але головне, треба розуміти, що якщо ви приймаєте рішення стосовно своєї компанії, проте є у вас призначені акціонери або директор компанії, ви будете визначатися як бенефіціарний власник і вас треба зазначати. Аналогію можна провести з фактичним контролем в українському законодавстві, коли в нас фактичним контролером визначається людина, що надає зобов'язуючі вказівки керівним органам, працівникам, підписує важливі контракти без обмежень по сумі і інші фактори. Що вам потрібно мати для того, щоб подати звіт про бенефіціарів? Перше – це визначитися з переліком бенефіціарів. Друге – це зібрати інформацію про бенефіціарів. Це адреса реєстрації, податковий номер, мати скан-копію паспорта і, відповідно, самостійно або за допомогою консультантів подати цей звіт в Штатах. Тепер ви готові до подачі звіту, знаєте про те, що це обов'язково треба зробити, і, відповідно, попереджені від штрафів і інших санкцій. Тому удачі і до наступних відео на нашому каналі.